Медицина – галузь, яка навіть у складні часи має працювати. За словами Євгена Машка, директора лікарні Святого Мартина, установа, попри ситуацію в країні, працює в штатному режимі і готова надавати послуги. На базі відділення екстреної медичної допомоги створено штаб медичної служби цивільного захисту, який працює цілодобово. Тут працюють лікарі-спеціалісти, які 24/7 готові надавати медичну допомогу всім, хто цього потребує. Крім того, ми зараз забезпечили безперервність надання медичної допомоги саме лікарями сімейної медицини. Вдень вони працюють в амбулаторіях, вночі вони так само чергують на рівні відділення невідкладних станів. Це потрібно для того, щоб пацієнти, які звертаються вночі і потребують, скажімо, термінової виписки якихось медикаментів, щоб це було їм доступно і так само, щоб вони могли скористатися всіма послугами, які надають сімейні лікарі. Наразі на Закарпатті збільшується кількість людей, відповідно, і число тих, хто звертається до лікарів, теж зростає. Зараз медична установа забезпечена всім необхідним для проведення хіміотерапії, діалізу, препаратами інсуліну. Також, що є актуальним в наш час, медичну допомогу пацієнти отримують безкоштовно, незалежно від місця проживання. На сьогоднішній день ми намагаємося зробити так, щоб всі, хто цього потребує, могли в нас отримати це і скористатися. Хочу нагадати, що в рамках пакету медичних гарантій державного ця допомога безкоштовна, і всі пацієнти у нас лікуються безкоштовно, обстежуються і отримують ті послуги, які потребують. Дуже багато звернень стосовно онкології. Так само хочу підкреслити, що наша лікарня надає допомогу всім пацієнтам за різними профілями, чи це онкологічний напрямок, чи будь-який інший. По тому, як до нас з нами контактувати, то є кілька каналів. Перше – це номер кол-центру нашого 0800 503 118. Тобто можна з нами, до нас зателефонувати. На сьогоднішній день кол-центр почав працювати цілодобово, тобто в будь-який час доби можна звернутися і отримати інформацію. Так само можна звернутися безпосередньо у лікарню, у відділення екстреної медичної допомоги на рецепцію, або звернутися в діагностичний центр на рецепцію, або звернутися в будь-яку амбулаторію сімейної медицини, де так само можна отримати всю інформацію стосовно того, як, де, коли і до кого можна звернутися. Медики наполегливо також закликають закарпатців бути уважними до інформації, яку поширюють у мережі. Зокрема, це стосується фейків щодо необхідності крові чи про те, що до лікарні доставили багато військових. Завжди потрібно перевіряти інформацію у першу джерела і посилатися тільки на офіційні дані. Багато їх поширюють, скажімо, люди, які намагаються дестабілізувати ситуацію у регіоні, тому закликаю не долучатися до цього, не поширювати фейки. Є офіційні ресурси, є ресурс сторінка у Фейсбуці лікарні, є сторінки в різних засобах масової інформації міської ради. Відповідно, прошу керуватися цією інформацією, яка там поширюється. І якщо буде якась потрібна допомога додаткова, то ми обов'язково будемо звертатися і про неї говорити. На сьогоднішній день лікарня, от не тільки лікарня, а взагалі вся Україна отримає дуже багато гуманітарної допомоги з-за кордону. І на сьогоднішній день ми так само отримали багато вантажів, частину з тих ми відправляємо попутніми машинами на Київ. Те, що залишається в лікарні, ми наразі його інвентаризуємо, обліковуємо і систематизуємо. Відповідно, далі буде обговорюватися через штаб, які наступні дії, як ми будемо забезпечувати всіх, хто потребує цих витратних засобів на території нашої громади. Крім самої лікарні, можна звернутися і в діагностичний центр лікарні Святого Мартина. Для вагітних та породіль працює перинатальний центр.